Także хотів би там вам відчувати, як вінчують у нас на Подкарпаттю. Вінчуємо, пане Газде, всі сятки святкувати, у миру, здоров'ю, ліпшихся дочекати на рік. А тепер що за Червону Ружу? Желаємо вам миру, благодати, а ще красні віночки закарпатських русинських народних співаночок. А співайте з нами! Ще такі всі знаєте співанки. Баба, подержіть нас.